отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від ФАВБЕТ. Дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому. Про важливі події цієї суботи, 10 лютого. Ціла родина загинула через російську атаку по Харкову. Ворожий дрон забрав життя прокурорки Вовчанського відділу Чугуївської окружної прокуратури, її чоловіка та 3 їхніх синів. Старшому було 7 років, середньому – майже 4 і наймолодшому – лише 10 місяців. За даними обласної прокуратури, 35-річна Ольга Путятіна працювала в органах від 2012 року. Останнім часом жінка перебувала у декретній відпустці. День жалоби у Харкові оголосять 11 лютого, повідомив міський голова Ігор Терехов в етері телемарафону. 7 людей загинули від удару російських шахедів. Вони опинилися у вогняній пастці у власних будинках. Безпілотники поцілили у нафтобазу. Через вибух стався витік та загоряння пального, яке підпалило сусідню з підприємством вулицю. Майже одночасно там спалахнули 15 будинків. Оксана Нечепоренко продовжить. Як там кажуть, світ, дійсно світ. Молоденький. У цій хаті Володимир Лагутін разом із дружиною прожив 4 десятки років. Після пожежі лишилися самі стіни, які важко розпізнати. Ось тут. Навіть уже і не згадаю, яке хоже. А оце пристройка. І отам десь. Володимира з дружиною врятували сусіди. Вони почали грюкати у фіртку, кричати, аби тікали. Отут забор у нас був, і отак грохот був такий, що моя дружина сказала, треба тікати. А я ж, тут що, там же бахнуло, не у нас. Виглянуло віконце, а вийшло сюди, відкрив калітку, а тут все горить. Через калітку пройти не можна, все вже. Шахеди росіяни запустили по місту близько 11-ї ночі. 3 безпілотники з більш ніж 10 запущених росіянами не вдалося збити. Вони атакували підприємство. Через вибух ємностей стався витік пального на сусідню вулицю. За наявною інформацією, в цій нафтобазі зберігалося близько 3800 тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельно розплавлену масу, тому що паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці. Одночасно на вулиці спалахнули 15 будинків. Вогняна лава котилася вулицею, затікала у подвір'я, підпалювала автівки. Рятувальники 4 години намагалися впоратися із вогнем. У цьому будинку живцем згоріла сім'я з 5 людей – батько з матір'ю та 3 хлопчиків. Наймолодшому ледь виповнилося 10 місяців. За даними поліції, люди опинилися заблоковані вогнем у власному будинку. Намагалися сховатися у ванній та кухні. Они побежала вот туда мазут, и сразу загорелся, не смогли. В ванной сидели. А он, видно, муж, видно, хотел выйти в коридор, потому что в коридоре нашли. Ще одне подружжя виявили мертвим у будинку. 65-річну жінку та 66-річного чоловіка, який був прикутий до ліжка. Усі тіла через їхній стан будуть впізнавати за ДНК. Просто з осередків полум'я пожежникам вдалося врятувати 4 людей, серед яких дитина та ще близько 50 евакуйованих. У нас наразі відселено біля 50 людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. 1 резервуар ще повністю заповнений там паливом. В одній зі шкіл міста влада відкрила штаб збору та видачі гуманітарної допомоги, адже усі врятовані лишилися ні з чим. Найбільше зараз потрібні будівельні матеріали, одяг та засоби гігієни. Оксана Нечепоренко, Антон Вівжик, Харків, 5 канал. 4 керовані авіабомби скинули росіяни на Сумщину. Атакували близько 11 години, повідомляє обласна військова адміністрація. Каби влучили по території Дружпівської громади Шосткінського району. Пошкодили житлові будинки, приміщення пожежної частини та будівлю підприємства. Попередньо постраждалих немає. Окупанти перекидають на Куп'янський напрямок свої резерви. Ними намагаються заповнити великі втрати. Про це в етері каналу «Ми Україна» повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ. Зі слів Іллі Євлаша, ворог хоче захопити Сеньківку та вийти на Куп'янськ. Тому загарбники регулярно там штурмують. Втрати противника там досить великі, вони в рази перевищують наші втрати, і ці фортифікаційні споруди та тактика проявлення оперативної майстерності нашими командирами, вони всі разом дають перевагу над ворогом. Ворог продовжує бездумно перекидати свої підрозділи «Шторм-Зет», окрім того, також застосовує свої мотопіхотні підрозділи під прикриттям артилерії, дронів, він намагається рухатися вперед. Франція передасть Україні десятки артилерійських систем «ЦЕЗАР» та снарядів до них. Про це повідомив Володимир Зеленський після телефонної розмови з президентом Франції Мануелем Макроном. Виробництво та передання техніки Україні обговорювали у межах коаліції артилерії, яку створили Сполучені Штати та Франція. Володимир Зеленський наголосив на основних потребах війська – дронах, артилерії, снарядах, засобах радіоелектронної боротьби та системах ППО. Крім того, президенти обговорили деталі безпекової угоди у межах Вільнюської декларації Великої Сімки. Конфронтація на десятиліття. Генсек НАТО закликав готуватися до тривалого протистояння з Росією. Про це Єнс Столтенберг розповів німецьким медіа. Попередив про ризики перемоги Росії у війні проти України, оскільки агресія Кремля може перекинутися на територію Альянсу. Нині від дій Путіна не застрахований ніхто, вважає Генсек. Тож ворожу агресію варто попередити вже зараз. Насамперед і надалі підтримувати Україну, постачати необхідне озброєння та боєприпаси, а також розвивати військовий потенціал НАТО, зокрема промислові потужності, щоб швидше виробляти обладнання та снаряди у мирний та воєнний часи. Німеччина має готуватися до війни з Росією вже за 5 років. Так вважає генеральний інспектор німецьких збройних сил генерал-лейтенант Карстен Бройер. Думку висловив в інтерв'ю виданню «Welt am Sonntag». Готуватися повинні і військові, і цивільні. Має змінитися менталітет суспільства, так само як вояків. Потрібно також матеріальне постачання та готовність особового складу війська. Бройер наголосив, що вбачає у діях Путіна намір поширити війну за межі України. Якщо це трапиться, то до Німеччини війна дійде за 5-8 років. Генерал-лейтенант оцінює ситуацію в Україні як війну на виснаження, і великі втрати є з обох боків. Також генерал додав, що ніде не бачить обмеження постачань зброї для України і зазначив, що Німеччина обмежена лише тим, що має на своїх складах, і тим, що можна виготовити і передати українському війську. Боржникам вимикають світло. Без електрики на Львівщині можуть опинитися понад 200 тисяч помешкань. Енергетики вже почали від'єднувати абонентів, а все після зняття мораторію, адже від початку Великої війни вимикати світло споживачам було заборонено. Які борги назбирали жителі Львівщини і який вихід, якщо немає чим платити, з'ясовувала Анастасія Ярмоловська. У руках майстрів Львівобленерго список боржників. Вимикати світло приїхали за місто. У першому будинку ніхто не відчиняє, тож енергетики роблять це без власників. Зняли пломбу, відключив шафу, виносну шафу, щоб був доступ до засобу обліку. Далі знімаємо кришку з лічильника, знімаємо пломбу, знімаємо кришку з лічильника, витягуємо вихідні провода, які йдуть на... За кілька хвилин до працівників виходить господиня. Жінка обурена, пояснює, рахунки не сплачує не перший рік, бо немає коштів. Відновлення електрожилення за даною адресою. Вам треба оплатити за спожиту електричну енергію. Нічого немає, ні копійки. Рубля того металевого. Вам треба буде звернутися за адресою до Львівенергозбуту, Жовку. Дай повідомлення. Ще немає з чим дитину. У наступній хаті господарі зустрічають на подвір'ї. Про те, що приїдуть відключати електрику, кажуть, знали. Адже напередодні отримали попередження. Я казала, хоч половину заплатіть. Я казала, платіть. Розділіть на ті місяці і, може, по кожен місяць будете платити. Лічильник встановлений у приміщенні. Чоловік дозволяє працівникам обленерго зайти в хату. То сума така. А ось у цьому будинку дроти обрізають вже не вперше, розповідають енергетики. Сусіди кажуть, господарів не бачили вже давно, припускають, що виїхали за кордон. Там є багатодітні дві сім'ї. Там два брати і з дітьми, так, малолітні дітьми. Одного четверо, другого троє дітей. Оскільки доступу до лічильника в енергетиків немає, живлення вимкнуть з електроопори. Приїжджає бригада з відповідним обладнанням і живлячих центрів, тобто на опорі піднімаються і відрізають кабель, від'єднують фізично споживача від електропостачання. За даними енергопостачальної компанії, на Львівщині вчасно не сплатили за електроенергію понад 216 тисяч споживачів. Загальний борг сягає 200 мільйонів гривень. Кожен боржник отримає листа попередження про те, що його готують до відімкнення, і після цього він матиме 10 робочих днів для того, щоб погасити суму боргу. Якщо цього не відбудеться, то ми ініціюємо його на відключення, і далі там відбуваються інші вже процеси. Однак, якщо сума боргу занадто велика і людина не може сплатити її в повному обсязі, існує механізм реструктуризації, кажуть юристи. Для цього треба написати заяву і підкріпити її необхідними документами. Ця заява підкріплюється також аргументацією певною у вигляді документів, які встановлюють склад сім'ї, встановлюють доходи сім'ї на визначений період, тобто період звернення, встановлюють також втрату системного доходу, а далі визначити суму спільно з працівниками центру першого внеску оплати заборгованості в рамках вже реструктуризації і підписати договір. Енергетики вже відключили понад сотню споживачів, насамперед тих, у кого борг від 20 до 80 тисяч гривень. Рекордсмен винен понад 180 тисяч. Повторне підключення електроенергії коштуватиме споживачеві десь 1500 гривень. Після сплати боргу чекати на повернення світла доведеться до тижня. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Колишні військовополонені створили хаб у Києві. Ініціаторами ідеї стали оборонці Маріуполя, які повернулися із полону. Надавати послуги будуть безоплатно від юридичної до психологічної допомоги. Також можна просто поспілкуватися із тими, хто тебе зрозуміє і відчує. На відкритті була Аліна Шишова. За час повномасштабного вторгнення з полону повернулися понад 3000 людей. Тепер у Києві з'явилось місце, де можуть зустрітись ті, хто провів важкі дні в російських в'язницях. Тут вони можуть отримати соціальну і юридичну допомогу, також просто поспілкуватись і випити каву. Після полону у них починаються інші випробування. Ілля Ілляшенко на позивний «Смурф» – прикордонник та захисник Маріуполя, який пройшов російський полон. Каже, після повернення друзі і рідні його не розуміли. Тільки ті люди, які були в полоні, тому що тільки ми розуміємо друг друга. Юридична допомога – це теж треба, тому що бувають ситуації, коли дійсно не розумієш і не знаєш, що робити, які документи потрібні, які виплати ти повинен отримувати. Держава не все каже, і тому це важливо. Поговоримо, пограємо, поп'ємо каву, чай, реально кава, чай. Все безкоштовно, тільки кава платна, 70 гривень, може 100, я не знаю. Ініціаторкою і директоркою хабу є захисниця Маріуполя Валерія Суботіна. Вона пробула у російському полоні майже рік. Росіяни вбили її коханого. Вони одружилися за 2 дні до загибелі Андрія на оточенні окупантами Азовсталі. Обручки хлопець зробив із фольги. Після повернення з полону Валерія не мала з ким розділити свої переживання. Почала шукати якийсь хаб, де я могла б зустрічатися зі своїми побратимами і говорити. Але всі хаби, вони включають в себе зустрічі всіх військових в принципі. Але є велика все ж таки різниця в спілкуванні колишніх військовополонених і просто військових. Створити такий простір Валерії допомогли друзі. Спілкуючись з ними, я розуміла ті потреби, які у них є, яка їм потрібна підтримка. І всі думають, що це якась там особлива в реабілітації, всьому. Але ніхто не розуміє, що насправді дуже важлива, саме проста в побутових речах, в тих же юридичних моментах. Ми вже говорили з нашими хлопцями, які мають ідеї записувати тут відео, писати тексти, публікувати в наших соцмережах, щоб їхні родини, їхні друзі і просто українці читали і трохи більше розуміли, як правильно спілкуватися з колишніми військовополоненими. У хабі також будуть допомагати колишнім військовополоненим знайти роботу, створити власний бізнес і адаптуватись до мирного життя. Аліна Шишова, Орест Пона, 5 канал. Прально-душові комплекси, дрони, вантажівки та зброя. Петро Порошенко та громадська організація «Справа громад» привезли чергову допомогу військовим на Схід. Разом із ними була і наша знімальна група. Олександр Карамушка продовжить. Знайомтесь, це Масон. Він головний із забезпечення провізією та речами всієї бригади. Військовий разом із побратимами отримують ось такі новенькі прально-душові комплекси. У нас дуже багато часу займає, в принципі, помилка особового складу, коли немає таких банно-пральних комплексів. Але це дуже класна штука. Вона, чоловік 60 за годину може швидко покупати, помити. Масон на війні майже від самого початку. Його бригада зараз боронить Куп'янськ. Погода змінюється там щодня. Аби тримати бойову готовність, також отримали грілки та спеціальні активні навушники. Тримаємо поки що оборону стабільно, все добре. Питаємося якось стримувати і вести оборонні дії і плюс наступаємо. Ці воїни з десантно-штурмових та сухопутних військ. Їхнє завдання – не дати супротивнику просунутися далі та звільняти свою територію кілометр за кілометром. Тож вони одні з перших, хто потребує укомплектування технікою. Солдатам привезли нові дрони, вантажівки, шини до них та найголовніше – автомайстерні на колесах. Саме більше потрібні, щоб логістика не тягала, робила великі маршрути по ремонту. Є хлопці, які займаються цими ремонтами. Персонал відобраний так, щоб все виконувалося добре. Це набагато полегшить роботу. Допомогу Збройним силам привезли п'ятий президент України Петро Порошенко та активісти «Справи громад». Разом із технікою – бойову зброю. Ручні гранатомети. Доставці не завадили ані дощ, ані тривога. Тримайте. От я можу сказати, що це надійний помічник воїну, який в критичній ситуації одноразовим гранатометом має можливість ефективно влучати. Так що приймайте ще раз. На іншій локації воїни отримали ще й ось такі автобуси для особового складу та спеціальні фодини для перевезення вантажів. На фодинах перевозимо як техніку, так і вантажів. Тобто загружаємо техніку, там, або хамери, або анціли, любу. Так само ставиться контейнер, затягується і перевозимо боєприпаси або інші різні вантажі. Таку військову допомогу отримали 12 бригад десантно-штурмових та сухопутних військ ЗСУ. Олександр Карамушка, 5 канал. Легендарні воїни. Проєкт Марти Шиколи продовжить далі етер 5-го. Ну а ми згодом побачимося у продовженні марафону «Незламна країна».